24 лютого для нашої громади розпочалося, як і для всієї України, з масових ракетних обстрілів нашої території. І з 24 лютого мешканці громади вже взяли оборону території нашої громади. Завдяки екстреній допомозі було вирішено дуже багато нагальних питань. Це, по-перше, відбудова людей, це будівельні матеріали, це інструменти для робіт будівельних, відновлених. Це так само пройдення блокауту, це надання різноманітних інструментів і засобів для того, щоб ми могли пройти і облаштувати наші пункти незламності всім необхідним, для того, щоб наші люди відчували себе комфортно. Завдяки міжнародним партнерам, завдяки так само підтримки програми «Добре», і наша задача була саме перша – це відновити людей, для того, щоб люди повернулися на нашу територію, тому що територія без людей – це мертва територія. Коли з нами продовжили контракт, а це було у вересні минулого року, ми вирішили зосередитися на тому, щоб одразу надати велику матеріальну допомогу громадам, аби допомогти вирішити їхні нагальні проблеми. І це було забезпечення їх усім необхідним обладнанням. У більшості випадків це стосувалося допомоги громадам у відновленні інфраструктури, очищенні території, усуненні заподіяної шкоди тощо. Але через кризу в Новій Каховці найважливіше, що має вирішити громада, це водопостачання. У Добре не так багато ресурсів, щоб вирішити всю проблему, оскільки вона є дуже складною. Ми шукаємо шляхи, як нам втрутитися, щоб наша допомога сприяла появі додаткової підтримки з боку інших або стала каталізатором для подальшої спільної роботи.